Так, доброго вечора всім. Як і обіцялось, як і казалось, о 19 мав почати, але чуть-чуть затримався, бо не знав, думав, що Вікінджан десь буде 7:30, думаю, що зараз він буде теж з нами. А самому грати не хотілося. Якось так. Так що чекаємо Маньюка і будемо їхати. Шукати привидів і не тільки. Тільки треба піти скоротити гучність, бо то що та за гучність. Так, я собі наробив чаю. Це добре. Та я не встиг, на жаль, я міг би і в 7 запустити, але я розмовляв з мамою по телефону і це затрималось надовше, ніж я собі очікував. Якось так. Що там у нас? Хоп. Ті-то пироги. Маньячок, маньячок. Прийшов. Козачок, маньячок. Чекай, зараз я тебе вбивати прийду! О, давай, давай, заходи. Я не покурив ков. Ну, то цей, блін, лодаут свій загрузи, я піду шукати кімнату, підеш Окей, курити. Добре. Давай. А ти кімнату створив? Створив. Я просто з мамою говорив до 19:03. Ну то кинь, Я- кинь мені кодик. Так в нашому тут, я ж завжди сюди кидаю. Я ж Я ж перед тим, як де запускати. нові повідомлення, вона хоче мені Ну, показувати. останнє це завжди це. Чи мені Це треба лодаут, якось свій це лодаут лодаут, це- розгрузити? Ні, в мене А в там нас все- термометр, все- термометр гамно. От доци Вже будуть ні. одні гамно. Вже ні, я вже 68, я вже проапгрейд. Та подивись, тут оці ромбіки це перший рівень, мені треба якось це відключити. Це твоє. А як мені його? Вимкнути набір. Вимкнув я набір. І А щось... воно стандартне бере твоє перше, тому не парся. В мене другий, в мене третій термометр, тому будеш моїм міряти. Да. Градусник перший, нехай так лежить. Ну все, тоді поїхали. Ну, все, я пішов курити, а ти Мгм. тут розважайся. Добре. Глузд, фотопривода, датчик руху. А градусника взагалі нема твого. Нічого. Ну, зараз виявити цим градусником кімнату буде набагато важче. Зараз альтабнусь ще разочок, мені треба. О, вже десь щось помацало чмо. Понятно. Перевіримо, що тут. Ні, не тут. То воно десь.
Привіт, Данік. Сталося, що були то це, але чи були, чи не були. Ех, блядь, довбойоб. Що можна сказати, блядь. Примарний Що? вогник, запис. Марний вогн. Примарний запис. Мара, Ревенант та Йо. Так, стоп, треба це. Градусника не було твого. Але вона могла переїхати вже. Не знаю, я вийшов з хати. Я з фонарика. Охуєнно, блядь. Ша зайду. Оп. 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 Вода от прям такий пішов. Зараз подивимося, виправимося. Я все пофікшу. Ну вона тут. Пара з рота йде. Доц, я так і Доц. знав, що мені не здалося тоді доц. Таєшка. Фотопривида зробити. Маєш фотик? Ай. Бу. Падлюка. Нам треба глузд, тобі треба глузд посадити, а не мені. А. Цей датчик руху забери, він коштує 100 баксів. У мене гроші є там. А блять. Там ж треба поліпшувати. Та Тобі важко забрати чи що? приніс, ладно. Датчик руху. Так, треба глузд вбити, в мене 35. Добре. Хорошо. Не заходь. Чого? Ну, бо Там карти є. карти є. Угу. Ти хочеш, щоб я вмер? Я просто сказав, ну що? By accident? Ну, типу, там же ж карта може бути, що мене вб'є нахуй. Ну, я не хочу. Може бути. Я краще посижу тут в шафі.
Так, ще один хрест згорів. М, Ще два хреста лиш. Я посижу в темноті тут. Сам в самотності з приводу. Може ми один одного краще пізнаємо. Хто це? Холі. Гарне ім'я. Хулі? Холі. Хулі? Хулі-холі. Холі. Холі-хулі, хулі-холі, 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 хулі-холі. Щас вмреш, я тобі кажу. Хулі-холі, ти не ходиш по солі. Окей. Ну, ти мені зараз хрести всі спалиш, вийде? Блять, воно доказане зараз. Ака? Не знаю я. Ні. Ну так ми будемо до третього пришестя Христа, блін, чекати. Ну, Але хрест куди хрестів є вже спішить? Ну, я тобі кажу, Кінжан, я сьогодні не сижу, так як ми вчора, не буду затримати. Бо я заснув десь в другій ночі. Я їбав. Я не буду угроблювати собі графік. Тому Ми тільки закінчили. що тільки закінчив. Пить, курить і матюкаться, ніколи не відмовляться. Пить, курить і матюкаться, ніколи не відмовляться. Пить. Закінчили фазу. Ну, я, блін, пішов в ліг, думав, що засну, ага, хуй, блядь. Захотів їсти, блядь, був змушений йти їсти. Так завжди. Угу. Потім подивився одну серію Чорнобиля. Мгм. А на другій вже заснув. Виходь. Мгм. Відкриєш двері? Блядь, зараз прийду, я воду пив. П'ю з трубочки, бо щось. А, там атака. Я знаю. Виходь, атака почалася. Ага. Виходь, атака не почалась. Я ще дати спиздив. А хто у нас? Я щось навіть. Та є? Та є. Та нема. Не бреши. Обрав? Бо брав. Пігнали. Я щось не знаю. Я вчора вирупився дуже швидко. Ну, якщо ще похавав вночі, звісно. Що? Ну що от мій далі лодаут? мій лодаут, блядь. Ну, твій, перші речі твої. Так, Вони в одному мої, воно не, твоїх. не світиться моїм. Тобі треба переписати лодаут. Просто зайди в той, що в тебе є збережений, виключи і включи ще раз. Включив. Виключив і включив. Так. Ну чого тоді ці предмети далі є, блядь? Оці червоні, ну, твого кольору іншого. А не якого? Які- Вони які в тебе? чорного, блін. У мене помаранчевий колір. не чорний. Покажи мені. Оце Що? чорне, це твої. Це твої початкові, ти їх ніяк не прибереш. Оці. Це типу база, яка в тебе мусить бути на цьому, коли ти запускаєшся в катку. Хочеш, можеш, я можу створити кімнату. Тоді їх не Так, буде. блін. Ні, вони тоді будуть, але. Ти їх ніяк не прибереш. З них навіть не зможеш грати. Ну це не мої. Мої би світились помаранчевим, ти розумієш чи У ні? тебе колір зараз твій помаранчевий, так? Так. Але от в лодауті в тебе чомусь там позначається чорного кольору, не знаю чому. Я не можу брати різні види предметів, розумієш? Типу радіоприймачі. Я беру своє все 3-го левела. Воно й типу і загружається, але стандартні оці перші
От 2 відеокамери, ти нашу. От, ти забрав відеокамеру. Більше не забереш. Цей доц, ємпішка, ліхтарик, книга примарних одна, радіоприймач, термометр, Ну ультрафіолет, то створюй відеокамера. кімнату, блядь, бо я. Або чекай Так зараз. вони все одно будуть. А не будуть першого рівня вони. Давай. Створю кімнату. Блядь, ну куди ти вийш? Хотів тобі лідерку передати. Та я. Перестворим. Гра в мережі. Не знаю, я якось робив, щоб воно, типу, перезаписувалось на мої. Інф. Ну от воно. Так, все одно такого. Ну їх можна скинути на свої, я ж робив. Looks like there are others out there in need of help. Я не пам'ятаю як. Дякую за фоло. Все, твого ладаута зараз немає. Тільки мій. Немає. І Ні. бачиш, в мене теж воно перші предмети. Один дот з чорного кольору, а другий червоного. Але Додатково вибраний йде. рівень, типу, твоїх доців. Ну, вибраний, та, то треба було просто мені лідером бути, щоб воно було все одного рівня, а не. Ага, це Одне типу твоє, річ одне престіж. Які ж мені досягнення залишились? Не знаю. Я готов. Зараз я подивлюся. Глобальні досягнення. Escape the Revenant. Втікти від Ревенанта мені треба. Get Ватний killed by досвід. demon with the first minute. В першу хвилину від демона. І complete weekly change mod 10 раз. 10 тижнів треба. Challenge. Запускай. Get killed. Треба вмерти від банш. А, це ні, це я зробив, а я не зробив. Escape Revenant. Ну і теж демон. Першу цю. Але А що ще ти зробив інші є. 10 оцих? Що тижневих викликів? Ні. Я Пускай. навіть і не зробив цього. Апокаліпс трофі не робив. Бо разом. Угу. Поки там ті психлікарні біоген Середній заспавниться. глузд, фото привида, Фіг воно. змусити привида загасити полум'я. Been no reports of violence or sightings, but please remain careful. Ну чо, ми на дінер можемо ходити? Ну, ще одну. В для Дінер треба розігріву ще сюди. одну людину. Та ми вчора вроді справлялися. Ну тільки я там вмер скільки 2 чи 3 рази. Ти на дінері? Угу. Ні разу не вмер. Угу. Передивишся стрім, скажеш. Так, Та дзеркало навіть є. якщо. Навіть якщо один раз вмер, то не рахується. Підвал. От О, ото я його з'явився в бачив, підвалі. де ніжка була його. О, Включив в гаражі світло. воно зверху включається. Так я ж кажу, в гаражі. Сіль не брав з ультрафіолетом, взяв книжку, рацію і хрест.
де їм піха? Там на столі. Вон, щоб весь цей регіон там посередині треба її ставити. Ну, може торкатися предметів. Активність маленька дуже. Візьму ультрафіолет, візьму ще одну книжку і візьму сіль. Хрест один вдалі стоїть. Початку став Я там, бачу. перед столиком. Кинула щось десь. Ну тут десь вона щось кинула. Книжку поставлю. Диви, книжку викидує зразу. Що значить книжки не буде? EMP-3. Так, книжки не буде, вона і цю книжку теж кинула геть. По солі не ходить гніда, Мгм. бо вона, напевно, що отут тусується. Ні-ні. Походила. Вогнику тут Є якраз ультрафіолет. де камера. Мінус. Анту. Ти вийшов з кімнати? Так, я пішов запалити. Коротше, блядь, пішов робити допуск. А, так чекай. Хрест згорів. Раз, У добре. нас глузду мало. Угу. Бо це в нас хто? Анту. Мінусова, ультрак і примарний. А що з допок? Глузд і загасити Я поле. вийшов з кімнати. Ти випив таблетки хоч? Одну. М. А, ну блін, нам треба глузд збити. На що я таблетку випив? Щоб позабирати речі. Не треба. Він. Коротше, там як атака почнеться, він буде дуже швидко Він вже ходити і загасив бігати. полум'я. У нас Він буде нема- там бігати швидко, тут він не буде бігати швидко. Так. А що у нас прокляте? А, зеркало проклятий був предмет. Кістку я ще не знайшов. Садимо просто глузд. Для однієї допки чи нафіг. Я ще бігаю, кістку шукаю. Чекай, чи я вже знайшов кістку був? А, я знаходив кістку.
Ми з тобою це зацікавили багато людей фазмофобії. Мене дехто питав, чи можна буде з нами пограти. Бананес. Ще там пару людей. Ти мене знаєш, в мене двері завжди відкриті. А очко не болить. Головне не бути франкадеоном. Яка в тебе справа пише? Натисни таб. Таб. Таб не тиснеться. Таб натискається, відкривається книжка, де в тебе от відомості, медіа. Це не таб, а Джей. Ну добре, натисни Джей. Ну, В відомостях Куди як зайти? справа номер 763. 918. Ну так. Ну подивлюсь, що у нас по глузду. Ахуєнно ми садим глузд, блядь, я тобі скажу. Ахуєнно. Заєбісь, блядь. Окей, Садить я глузд, блядь. В Я машині бачу, сидить. тут предмети розкидані, то думаю, піду, занесу в машину. Угу, Що? угу. Я вже не буду заходити, в мене 23. Добре, я сижу. Ну то, блядь, садим глузд. Ти мене збив з цим справ, номер ля-ля-ля, тра-ля-ля. Вдвох буде швидше. Як? Це схоже на хуй з вухами, блядь. Ой, боже, що я мелю. Я сьогодні кажу, передивився всі кліпи, які в мене були на каналі. Він там почав ходити. Це що, атака? Так. Ой! Вбий кофіка. Та не говори, блядь. У мене пахощів нема, блядь. Зараз хтось буде сам як пахощі. Все, тихо сиди. Та рука стерчить, блядь. Ти можеш стати рівно, нахуй? В кут Ну, поставили. я мене. ззаді пристроюсь, де завжди двері відкриті. Ой, бля, як він повільно ходить, чуєш? Ну, тут так. Ми тут. Ти сука, ти, блядь. Та хулі ти там товчешся? Ми тут. Я ж не войс говорю. Я поняв. Є глузд? Вже атака кінчилась, пішли. Маньяк, не нахиляйся так, блін, бо ти мене то зваблюєш. Тебе баблять чоловіки. Вікінжанич, можеш зараз дати мені лідерку? Нашу? Ну дай, будь ласка, мені лідерку. А як? На мене, напевно, що треба навестись. Там є десь збоку, так. Чи нема тут, щоб дати коронку. Або вийди і зайди, я стану лідером. Тоді ладаут зміниться. Я тебе прошу, зроби так, як я кажу. Заходь. Пройдемо випробування цього тижня. Так ти не міг сказати, щоб я це зробив. Та я думав, ти не знаєш, де воно. Ну, блядь, і ти хочеш зі своїм. Ну ладно, Там не буде мого лодаута, там дають лодаут. Ти що? тим більше.
Ну давай, що, заходи, я вийду. Давай, виходь. Заходь. Заходю. Back. I've prepared some jobs for you. I've gathered a list of other hunters. Запускай. Ти, блядь, дивний. Що ти скажи про мене складність на випробування. Алло, камон. О, тут можна подивитись, що у нас буде. Без доців, без детектора EMP, без ліхтарика. Ти не О, вибираєш слухай. там карту інша, там карта не ця. Ка. Блять, ну там пише в випробуванні. Випробування. Ridgeway Court. Це що таке у нас? Річовий курс. Це оця. Ну, все. Запускай. І що це, типу, ми маємо робити? All right, we're here. Вийти. Look at the equipment. Диви, блядь. Це, тобто, це нам каже, які в нас будуть ці? Я беру градусник, бери книжку. А що треба було почитати? Що там у нас? Нам У нас нема треба доці, в нас тільки є книга. книга, ультрафіолет і температура. Хрест візьмеш. Ліхтариків теж нема. Оце буде важко. Я би на тому місці пахощі взяв. Ні? Ні. Та Ну, тут а же ж що? байдуже, Це- якщо вмреш. Атака зразу почнеться. А не почнеться, це ж не така складність велика, напевно. Нам треба шукати температуру. Температурою шукати його. Кістка Треба- на кухні. І треба. Та в нас нема фотіка. Ой, блядь, як темно. А ти можеш подивитись з машинами, де цей щиток, щоб я Підвалі? врубав? Бо в гаражі. Ну, типу, тут один з двох. Ну я у підвалі поки що не бачу його. Тут так Ну, темно, пішов в блядь. гараж, дивиться. А, у нас немає електрики іскрить. Тобто ми маємо це в темряві робити, все поняв. А де тут? Блядь, я двері не можу знайти. Де я, блядь? Зараз я спущусь в підвал. З А, ультрафіолетом. зараз, блядь. Заходь. Де ти? О, Іди на світло. бать, світло є. Він десь на другому поверсі. Звідки ти знаєш? Ну, тут, блін, якось я не чув предметів, щоб кидало. А там що? Ну, температура в гаражі падає. Десь на 3 градуси. Не тут. Да, це випробування, що випробування з тим лодаутом. Ну, мені, наприклад, цікаво. Мені навіть цікаво пограти без одного доказу, щоб його виявляти через особливості, типу світло включає, там світло вимикає. Найбільше падіння в підвалі. Ой, в гаражі. Можемо носільку перевірити, чи в гаражі. У тебе є сіль? Є. Стій. Можеш? Отут падає теж температура. Ну, він десь тут на першому поверсі. Ні, ходи сюди. Він тут. Угу, тут температура падає почала. Які двері порухав? Походило. Є ультрафіолет. Є ультрафіолет. Докази. Став книжку. Я, коротше, Це один не хрест туалет. тут. Чи туалет? Це туалет, бо там пара з рота йшла. Я піду, візьму щось з хати ще.
Подивлюсь, що там можна взяти. Я не знаю, що. У нас тільки ультрафіолет є. Угу. А що я тут взяти? Вогонь за. Піздець. Ох, весілля. Краще пахощі 2 штуки візьму. Тобі взяти пахощі? Не можна. Пахощі. Не знаю, на що це. Забери свічку. Пахощі дати? Забери свічку. Зараз. Майже мінусова. Якщо щось на кухню за холодильник, чув? Дай пахощі. А? Дай пахощі. Да. Якщо вона почне атаку, то я звідси вже і не вийду. Та хрест стоїть. Просто вибігай зразу і це. Якщо вона буде перед тобою, палить пахощі, пробігаєш її насквозь. Ну, до 1 градуса доходить і все. Може ультрафіолетом треба дивитись, може воно руки десь лише, може буде там цей. Ну, було 5 пальців, не було 6 пальців. Я можу піти в машину подивитися, наскільки активність просто. Ну, типу, яка активність взагалі. Ти подивись. Типу, якщо там мало активності, то треба на це теж дивитись. Активність була до 4 чуть-чуть, коли воно щось там кидало і все. Далі 0. А в нас. Десь доходить до 0,5 градуса і вверх піднімається температура. Сорі. Кинула книжку. Ти подумаєш, що не буде писати? Не буде писати. Я не придумав. Хрест згорів, відбиток 5 пальців. Став ще один хрест. В тому самому місці. Пара з рота тут в коридорі вже йде. Ну я переніс того ще 1 градус.
Ні, не коридор. Пуста температура. Більше 5 градусів. Падає. Івент. Вона переїхала. Напевно. Сюди в коридор. Мгм. Тут. Де? Ні. Ні. Мгм. Вона там же ж. Може тут. Ну, у нас хрестів нема. Зараз буде атака десь. Ну, сова буде. Пішли. Давай вийдемо з будинку, подумаємо. Не У буде нас є писати. ультрафіолет, мінусова і не пише. Анту, у нас Джин, Мімік. Ультрафіолет, мінусова, Дивись, ханту буде ходити швидко, якщо холодно, так? не пише. Хантута. Ну то пішли в цей, заховаємося. Джин грається зі світлом, ми його не можемо ніяк. Ніяк ми не цей. можемо І визначити. міміка ми теж не можемо ніяк перевірити. Ну тоді це ханту та й поїхали, а на ханту що нам треба? Доказ. Давай я йду Мінусова, сховаюся. примарний вогник, ультрафіолет. Я йду сховаюся за холодильник, буду сидіти чекати, якщо почнеться атака, типу. е, Я пішов на кухню, ховався. Ну я тут заховався. Ханту дуже швидко ходить. В холодних приміщеннях. А у нас всюди холодні приміщення, бо Може заюзати Пішли. дошку? а що ми дізнаємося від дошки? Я б Там запитав, я чітко. збожеволів, вона написала так. О. Ну, не дуже схоже на ханту. Джин любить електрику? Це мімік. Піх. Тому що, дивись, коли Джин починає атаку, він теж пришвидшується, але потім повільно починає ходити. Ханту дуже Поїхали. швидкий в холодних приміщеннях. Я думаю, що це мімік. Чого, помилимося, то підемо заново. Блять, по привичці ставимо то, що нам на халяву дали. Алло. Ти обрав? Поїхали? Ну не То, що факт. шуток не працює, ми не можемо перевірити ніяк Джина. А, пф. Job's ready. Ну, блядь! То єсть. У нас не було мінусової, значить. А, блядь, було десь до нуля майже дійшло. Ну. Добре, а що? А що в нас би мало бути? Чим би ми мали його виявити? От мені просто, блядь, так цікаво. Баки, де воно, блядь? ЄМП-5, ультрафіолет, все, блядь. От одним доказом виявити, зрозуміти, хто він, блядь. Чекай, ультрафіолет, МП5 і ще що в баки? Вогник примарний. Як ми мали, блядь, по одному цей вот. У баки є особливість, він змінює облік. коли Вибери атака складність. починається. Не так. Чекай.
Вибери випробування, кінжал. Та, вибираю. Бо я зараз впісяюся. Усе електрообладнання, на жаль, закоротило. Ну, нам треба чекати, поки буде привид з доказами, типу, ультрафіолет, примарні записи, типу, температура. А що нам то дасть, якщо буде ультрафіолет і примарні записи? Демон, Мюлінг, Бамбо, Полтергейст. А температура? Демон. Коротше, ти поняв. Якщо у нас такий самий лодаут, ми можемо просто в наступній цій. Ну, він у нас завжди буде такий, бо це випробування. Ну, через 7 годин оновиться. Типу, завтра буде нова хуйня. Так, буде, але цікаво ж. Цікаво, бо тут треба вже мислити. Ну як Привид мислити, знати. по чому ти будеш? От скажи. По тому, як веде себе привид. Ой, блядь. Ми так пам'ятаємо, як він себе веде. Ні, ну та в більшості ми щось там трошки знаємо вже, не такі, тугі. Д. Длн. Ді. Нінг. Дінінг? Рум. Та. Тут. Пара з рота пішла. Тут треба 2 хреста. Дивись за ультрафіолет. Нема ультрафіолету. Ну, докази мінус ультрафіолет, блядь. Хуєнно нахуй. В тебе глузду майже нема маньяк. А, то в мене? А чого? Ти дошку заюзав. Поняв. То подивлюсь, що є щиток. Щитка нема, бо все електрообладнання закоротило. Не буде щитка. Ні. Піздець, Він і приїхав. по чому ми Чи що? маємо його дізнатись, де він, блядь? Він переїхав, походу. А ні, може і ні. Може і ні. Ні, тут він. П'ять. Градусів, так. Чотири. Це випробування тижневе. Воно тобі дає рандомний лут, рандомні всякі ці штуки. А де ще один градусник? Я пішов градусник. А, це ж я тут кину. Тут візьми ще одні пахощі. У мене є пахощі. Я маю пахощі, градусник і цей. Моніторить.
Ну це не демон. Ультрафіолет викреслює, давай. Думаємо. А, Ну його нахуй, це тупа хуйня. Завтра будемо виконувати. По чому його, блядь, от знайти? Типа не пише, ультрафіолету нема, блядь, мінусову не дає, блін. Вгадуй. Гандон єбаний, блядь. Едді Мартінес, ти хуй собачий. Едік, Едік, Едік. Ну, я виконував, коли давалось хоча б якийсь нормальний лодаут. Тут, блядь, він тут. ну і що ти це взяв, що він тут? Ну, в мене тут пара з рота чомусь пішла, а там не йшла пара, чи йшла пара. І тут йшла так. пара тож. Ну і як його розгадати? Блядь. Блін, майже до нуля опустилось. Пів градуса було, як і минулого разу. Так. Це він ходить? Я ходжу. Так що не було атаки? Ні, Вікіджан, поїхали нормальну гру грати, це залупа тупорила. Мені це тільки настрій псує, не хочу. Ну нема мінусової, добре, я ставлю доказ. Атака. Ну. Рухається помалу. Ну це, значить. Я ставлю на яка, це все. Поїхав. Ультрафіолет мінусової нема. Це не диоген.
Мінусової нема, записів нема. Ультрафіолету нема. Це не рейфа. Ну або Даян, або. Примарні записи нема. Даян, Райджу і Кай. М, Райджу. Що там Райджу? Кай. Дай мені одні пахощі. Дивись. Наш тобі пахощі. О, дай мені одні пахощі. Гандон, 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 гандон. Ти гандон, ти гандон, ти гандон. Це не йокай. Ти гандон, ти гандон, ти гандон, алала. Це може бути Райджу. Ну бо це не цей, не йокай. Ну, хрест горів. Відкрий двері. Дякую. Тобто на електрику ми його не можемо райджу перевірити. Що Даян? Так, але він від електрики дуже швидкий би був, але він тут. Атака. Даян атакує, коли хтось ходить. Якщо стояти на місці. Ні. Ну от я ходжу, не атакую. Що, атака закінчилась? Там атака йде. Чувак, куди ти ходиш? Атака, то був івент. Ні, Ну, блядь, я вийшов з хати, А. алло. так атака ж була. Не було атак. Пішли, коротше, я не хочу, це нема сенсу грати цю товку. Марна трата часу. Я поставив райджу та й все. Нічого, Даян. Даян. Райджу. Бля, це був райджу, а я Даян вибрав. Курва. І Райджу. Один є. У мене нема. Поїхали на нормальну карту і нормальну складність. Не хочу грати це лейно. Ми б вже качнули, блін, по пару рівнів. Забирай випробування, пройдемо завтра. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. We've had no reports of violence, but keep an eye out.
І де це було? Десь Я світло помацало. дав. Коридор тут. Тут. Тут вогник літає. Пімпі? Учить би. От ти включив світло, вона почала якусь активність давати. А це ти тут включав світло лампочку? Чи ні, чи то вона включила світло? Я включив світло. Ти Христа десь ставив? Ні. На, постав. Я кинув ззаді тебе. Я пішов брати. Пішов брати ще один доцу. Ультрафіолет. Сіль. Мгм. Пара з рота не йде, правда? А ні, тут найменше. Вогник тут в коридорі. Ти ля, блін, дурне. Є ультрафіолет. Примарний вогник, ультрафіолет. Банши, Ханто, Бака. Дев'ять і 3. 10. 9. 9, 1. 8. Десять. 8. 8. 8. 9. І 4. От тут, коротше, вже рахується інша кімната. От де я зараз стою. Все, це вже інша кімната. Угу. Десь тут. Нам треба сюди поближче ставити обладнання, цей коридорчик. Він отут де сіль, якраз закінчується область його. Там температура вище росте. 6. 8. 6. Дай я попробую поговорити. Може банша, я улюбленець. Ти сховайся. Не хоче говорити. Хрест згорів. Гімпі 5 нема.
Ще має бути доц. Лише доц. Тут запору. А? Лише доц як є. Вийду в будинку я. Дивлюся, що по глусту. Ти пив таблетки? Ага. Угу. Що ж ви так перевірили? Щиток вирубало. Чи ти не врубав щиток? Ну, ні, щиток був врубаний. Ну, вирубала щиток. Унікальні докази. Він тільки що виробив щиток, чи що? Угу. Я встигну. Фіолет. 5 пальців. Врубав щиток. Де ми можемо сховатися, якщо що? А, ну тут, блядь, атаку починаю тут ховатися. Ну, конечно. І тут закрито. М. Ага. Десь двері порухала чи що? Не знаю. Тут десь, отут. О. Три. 2. MP4. Угу. Їй не подобається те, що ми світло включили. Один 8, 1, 9. Один 5. 1, 3. А я сказав, включить, сука. Тобто вона виключила світло і одразу атака почалась, так? А хто нас так робить? Та ні, Буде мінусова. я теж так думаю. 0,4. Івент. Пішли, це залупа. Мінусова. Анту. Я обрав, можу зразу нажимати. Зараз я про привида прочитаю. Анту, перебуваючи на холоді, звичайно, призовується набагато швидше, буде рухатись повільніше, якщо в приміщенні тепло. Блять, ну, а з світлом щось нічого не цей не. На світло, ну він може вирубати світло, щоб температура знизилась в будинку. Надо. Подивився. Будемо знати.
Фантом. Welcome back. There's some jobs ready for you. Датчик руху парабол останнього став. Треба. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of. Хм. Підвал. Імпі 3. Примарний. Я посаджу тут, почекаю, може він щось дасть. Піднімись до входу, забери речі, що я приніс. Принесу наступну. Вентанула, але не дала цього. Бери камеру в руку, зараз буду сіль сипати. Зараз я поговорю. Чекай. Двері закрила. Страшить мене, блядь. Бери камеру. Взяв. М. Походила. Є ультрафіолет. Поміряй температурку. Мене глузду мало, вона мене 2 рази страшила, тому, типу, я вийшов з будинку, сховаю на здобках є. Є глузд. Тут почекай. Я принесу ще один доцп.
Ще одну книгу і принесу Райдер згорів. працюю. EMP5. 5. З ультрафіолет і MP5. А, є примарний вогонь. Все. Унікальні відео треба записати. Ти унікальний. Ну, одне є. Судді походило. Show me yourself, Примарний вогник. motherfucker. Come on, bitch. Знімай труси, лягай на піч. Come on. Свічку можна запалити, буде унікальний, як загасить. От. Піднімала предмет теж. Я пішов по свічку. Відео є унікальне. Все, є? Ну, середній глузд. Пафі посижу. Добре. Ні, є багато локацій. Ця локація добра, щоб фармити досвід на івентах. Ми підемо зараз в їдальню, в дінер. Так, маньяк. Глузд є, виходи. Ми підемо в ділер, а я піду курити. Хочеш. Де? Тільки. Насипе зараз десь 2 штукаря. Привіт, з вами можна грати? Привіт, побудеш частіше на трансляціях, якось трохи роззнайомимось більше і можемо покликати. Якось так. Я обрав, ти обрав. Нажимаю. Ні, не обрав, а хто у нас? А хто у нас? Ультрафіолет, МП5, примарний вогник. Обаки. Піздець, блядь, що це за ці обаки, блядь? Доїбався до нас сьогодні. Та ну. Та так. Так що хор, вибачай. Трошки треба роззнайомитись, я думаю, ти поймеш. Так Welcome back. не зрозуміти. Job's ready for you. Вибирай дінер. Дінер. Зараз буду. Давай. Ух, чайку бахнув. Check the equipment and get set up before investigating. Для привида. There have been new reports of a cursed object nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. You may be able to use it to your advantage.
Важко виявити її. Начебто F затискаєш. Наводишся, воно з'являється і затискаєш F. Person died in Які палочки біля рівня 2 або 3. Точніше мені скажи. Це на якомусь приладі чи на чому. Блядь, що він переїхав, Хандон? 2,3, блядь. Ні, не переїхав. 1,4, 1,5. 9, 0,5. ЄМП. Що взяти з собою? Це близнюки. Пахощі. Близнюк? Ну, бо Пахощі. 0,5 була температура. Радіо 0,8. говорив? Говорив, мінусова все. Це близнюки.
Ну, тоді. Біжи, запалив пахощі, то і все, там хрести стоять. А, треба пахощі Коли в запалити? меню там написано гравця біля нього зліва. Тобто це скільки цих престижів ти взяв? Скільки раз ти дійшов до 100-го рівня? Пахощі взяв. Класно, я пахощі взяв. А запальничку не взяв. На, куди, блядь? Та я... Шукай її там на землі. Що ти? Зарахувала? Угу. Просто коли ви граєте одні, ви повинні якусь стратегію для себе вибудувати. Ви повинні розуміти, які ви в першу чергу повинні брати предмети, щоб виявити швидше привида. Це ємпіха і це як він називається. І градусник. Все, поїхав. Покази візьмути. Фоток я, звісно, зробив, бля. Одну фотку? Та не було коли, я ж докази шукав. Казаш. Welcome back. There's some jobs ready for you. Інджан. Мені не можна помирати, блядь. Мені не можна помирати. Їм... Та, Просто блін, всім з грошей. Check the equipment. без грошей. Я не прокачаюсь тоді. There have been new Ну, reports of a cursed object near прокачаєшся, але це буде трошки довше. А коли грошей не буде, то буде ще довше. А Ну, блядь, то треба зносити все, блін. Та ні, вони не закінчуються. Просто, типу, коли помираєш, ти мало заробляєш, а коли не помираєш і не зносиш предмети, то нормально. О. За барною падіння 3 градуси. Дошка Луїджі є. За барною падіння 4 градуси. Їм пів кухні працювало. За барною стійкою. EMP 3. Де ти хрест ставив? Там, де закінчується. Там, де перехід біля камери. Говорить по радіо. Івент або атак. EMP 3. Отут один хрест, отут де я зараз.
коли вона робила івент, мав би бути EMP5, але його не було. Не завжди. Ну, зазвичай. Є ультрафіолет. Камери нема. Тут дура, блін. 4 сорса одразу порухала. 3. Фотка EMP. На барній стійці фотик на краю. Бачу. А, тут аж. Сфоткав сліди. Сфоткав. Дай мені фотик. М. Слухай, це полтергейст. Багато кидається. Угу. По 3 одразу предмети, по 4. Просто скидаю. Що на нього не вистачає? Записів примерно. Книжку треба, значить, переставити або принести ще одну. Ще одна. Просто. Пішов. Каже, cold. Що, Гандон, холодно тобі чи що? Зараз, блядь, я тебе нагрію, ходи сюди, блядь. 5 з мене глузду. 10, тебе 50. Таблетки? Написала в книжку. Полтор. Нижче 25. Скільки нам треба там до 25? Ну, у мене 15, у тебе 47. Ну, то сиди. Ну, окей. Виробила щиток і нида. От коли унікальні докази приводи залишають, їх можна ще якось так це провести. Ну, реально. Перший полтергейст за 3 дні. Спробуйте. Знімай, може він щось кине, там не знаю. Ти камеру рухав. Поставив я камеру на, О. на місце. Так. Атака чи що? І він. Де? Привид полює? Ні. Іван. Чи прозорий привид зняв я. Ні, не завжди має MP5 при полюванні. MP5 дається як доказ. Поїхав. А хто нас чекай? Полтергейст. Примерний запис. Полтергейст. Welcome back. I've prepared some jobs for you. І це готово. Так, я зараз буду. Я вже з'їбався. Take a look at the equipment Привид. and prepare accordingly before starting the investigation. Та. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate it, but be careful. You don't know what it's capable of. Полтер багато предметів одночасно швиряє. Можна легко за цим виявити.
У баки ультрафіолет, якщо він рухає якусь поверхню, може залишити 6 пальців. Це його унікальна фішка, унікальний слід. Від Диогена нікуди не сховаєшся, він буде помаленьку ходити за тобою. Ревенант дуже швидко до тебе наближається, коли бачить. Коли не бачить, повільний, як старенький. Після мафії 3, мафія 4. Після 4-ї? 5. Я знайшов плюс-мінус, де він є. Він тут на двері почекав. Поки що поставлю доц так. Хрест земля, камеру залишив. А що, чи взор? Пішов. Ти би мені дав більше інфи, де ти? Ну так, туди в коридор йди. Де туалета. Він десь там, не знаю, в якій кімнаті, одна з двох, права, ліва. Вогника нема, але він там чіпає предмет. Ну, де рухається. Книжка, радіо. І що там? Ні, квест. Хочеш щось запропонувати? Щось інше? Кремафія? Туалет. Його, блядь. Давай я повішу стінку. Написав. Ну і чому, блядь, воно не зберегло, блядь? Де їм пішка? Тут. При. Я пішов за ультрафіолетом. Переюкати. Ага, взяв, добре. Зараз. Походив одразу. Дивись, чи є Ультрафіолет. Маєш камеру сфоткай? Ага. То й то, добре. 6,9. Примарні запаси, ультрафіолет. І хрест згорів. А є ще один хрест у нас? Є, тут 2 хреста є. Постав Ти так, щоб його видно було. Де той другий хрест? Отут один, от на цьому стоїть. На вході, а другий ззаді згорів оцей.
М, Ти на відео записав, як по солі походило? Щось записав. Медіа. Слід по солі. Демон. Піху не дає. А на демон не їм піха потрібна. На демона треба мінусово. А примарний в нас можемо там? Ну. Попробувати поговорити. Та не говорить. Мінусову тречек. 6 градусів. Взагалі навіть не хочу спускатись нижче. 5,8. Ну це не демон, він би вже палив ще наступний хрест. М. Обамбо? Біль? Атака. Блять, я сховався від нього. Аж ти єлі сховався. Вийшов з будинку. Йдем кульнемося. Могло бути ЄМП-5, ми просто могли проїбати десь. Пий 2 цих. Інжан, Угу. випий вже, щоб воно рахувало глузд. Бо я заходжу вже. Добре, він не Візьми перейде. паху ще одні. Ну, мінусової не буде, ну 8 градусів. Камон. Де ж цей, блін? Світло врубається, де? Камера забагалася.
От він тут. 2,4, 1,9, 2,1, 1,7. Ну, а, записи були? Так. А, чекай, ну так. На самому початку. Не говорить. Ну що, хрест туди поставить, чи що сюди? Угу. Став сюди хрест. Поки. імпі не буде 5. У нас доца нема, да? Ти забрав доца? Ні, є доца. Звідси. Ну, цих мало доців. Чому біда? Мгм. Треба ще одні доци нести. У вас можуть бути доца? Може. Атака? Ні, не атака, івент був. Я побіг за доцем. Останній хрест згорів. Горів, досі горів. А яка там температура була? Може бути мінусова, блядь, вона мені 2 івента вже дала, блядь. 1,5 градуси була температура. Думаю, це мінусова вікінжан. Зараз перевірю. 0,6, поїхав. Демон, блядь. Ну, я просто не буду чекати мінусової без хрестів з демоном. Так, проектор Ти DOTS. якийсь дуже пасивний був. Так, блядь, дуже пасивний. Ну, блядь, у мене 0. Дуже пасивний демон, бо він, ну, якось дуже дав нам розслабитися. Він мав 4 хрести одразу спалить. There's some jobs ready for you. All right, we're here. Фото привода. The equipment and prevent Три унікальних фото, відео з приводом. investigation. I've got a report that suggests a possible ghost sighting. Так, це не туалет. Тут. Не. За стіною. Окей. Ну, температура там дуже мало падає. 2 Ну, градуси. треба чекати. Бачу, він тут активність дає. Ну,
Блін, а можу електрику вімкнув. Іди бери сіль, ультрафіолет. Ну, кіт. 10 градусів, 11. Якийсь дивний привид. Ну, подивимося зараз. Говорить. Говорить і примарний вогник, так? Угу. Так. Доц. Йокай. А не треба, нам ультрафіолету не дасть. Сідай на знаю, камеру, просто- лови його на доцах. Все, відео зроблені. А, ні, не зроблені. Відео з приводом треба. Окей, ну як можна, блядь, на доцях зловити? Зловим зараз. Show me yourself, bitch. Show me motherfucking yourself. Корі. Блядь, Видалити одне відео. Привіт, Вайтером. Як реалізація твоїх планів? Are you there? Show me yourself. Покажись себе. Покажись, гніда. Ми знаємо, що ти тут. Покажись. Пацючара. Корі, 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 корі. Блять. В мене зайшов прям. Ти зняв його? Треба видаляти. Нам треба привода. Постав. О, правильно. Ні, ця штука буде заважати. Не буде нічого заважати. Корі, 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 motherfucker.
Блядь, я не встиг. Мілісекунди не вистачає. Корі Роц. Корі Роц. Where you are? Where you are? Де ти? Покажи себе мені. Хай потону я в війні. Покажи, покажи, покажи себе мені. Ну і що це ти зробив? Покажись. Покажи себе, Корі. Ми хочемо тебе бачити. Show me yourself, Корі. Корі. Show me yourself. Show me на-на-на-на-на. Корік. Корік. Корі. Ну ти гандон. Якай. Ми знаємо, хто ти. Покажись. Ну я, блядь, буду сидіти до останнього, курва. Блядь, ну от воно ходить тут, блядь. Прям де я. Диви, знов. Понятно, треба сідати якось десь отут. Буде видно тобі його? Є. Ну мені треба ще його тепер фоткати. Я як зроблю, то буде 2 допки зроблені. Чуєш? А ну покажись. Та не кидай. Show me yourself. Я не маю пахощів, конечно. Вихер, бро. На, записуй щось. Що записувати? Я не вмію. Ну будеш бачити, з'являється поділка десь. Show me yourself. Сука, яке ж воно гімно. Нема ніяких поділок, він ще звуки видає. Ну, не факт, що він в цій кімнаті тільки дасть. Він може дати і тут, в кімнаті. Предмет, походи, пошукай, не знаю. Show me yourself. Show me yourself. Show me. Show me. Дійди, бо я не бачу. Є, походу. Є, поїхав. Так, ми знаємо тільки, де знаходиться коло, іграшка і шкітюлька. Дошка Луїджі там в тій кімнаті якраз. Зліва на...
якихось бачках чи що. Welcome back. I've got some jobs ready for you. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry. Включив електро. Кухня або зала, напевно. Кухня. Вот лапка, дивись, на кухні лежить. Угу. Зараз піду подивлюсь, що ці кімнати. Ні-ні-ні. А де фотик мій? Це тут температура падає, так? Там, де я поставив доц, цей доц, як він називається, скажи мені. ЄМПіху, де я поставив, там воно є. Глузду у нас в мене 65. Де градус? На столі справа від лапки. Що, один Хрест, хрест де отут ти? ставлю. Мгм. Отут ставлю. Хрест. Не говорить. Вогника там нема, ні? Мгм. Хвильнись. Вибачте, я не розумію одного. Проклятий предмет має якусь прив'язку. Ні. Немає прив'язки. Ти.
градусів. М? 10 градусів тут. Перевіряю, він переїхав. Коротше, тут у всьому будинку є. Дай мені градус. На, їм. Чуєш? Угу. Переїхав аж Тут. сюди. Уєдь, блядь. Блін, ти забрав? Я забрав. Тут я забрав. Одну сіль залиш. Та я ще навіть не розсипав, поки не буду. Один і 4, 1,3, 1,8, 1,9. Може бути мінусова. Так, я по Я за фоті. камерою пішов. Візьми пахощу. Камера. Там, де Ну. камера лежала. Блін, та є рацію взяти? А так. А ні, івент. Зараз я біжу, бо він тут щось кидав. 3 точки кинутих. Там івентанув, що остатково лишилось. Там рація лишилась, так? Угу. М? Так. Хрест. Ти там поставив хрест, так? Так. На рацію. Не говорить. Сипай сіль. Я сиплю, ти знімай. Нас атака чи що? Чого ти це взяв? Так? Та бо я його в ліве вухо чув, як він ходить. Походив. Ультрафіолет. Ну, типу, 3 предмета і 3 взаємодії було. Схоже, звичайно, що то, але треба перевіряти.
Що в нас є? У нас є ультрафіолет і в нас є. Все, у нас більше нічого. Доц був. У нас є бец. Банши, Від Варіо, дверей. бомба, фантом. Не буде писати. Банши, Варіо, фантом. Ультрафіолет і доц. Радіо, ти говорив? Говорив, не Давай відповідає. я поговорю. Давай ти поговор. Атака чи що? Івент, напевно. А ні. Ходи сюди. Ходи, заходь до мене. Звідти почала атаку взагалі. Ну, та то пофіг. Кімната тут. Хрести тут. Ну, Як ти ж. А, блядь, та ні. Сука. Нида, як вона тебе, блядь, не. м. Через стінку мене тут. Ну, мабуть. Ємпі я забираю, це банши або фантом. Я думаю, що це банша. Вона мене прокляла. А на баншу що нам треба? Що треба? Примарний вогонь. А, ну да, примарний вогонь, конечно. І вона. Це банша. Напевно. Поміряй температурку. Наміряю. 1,4. 1,9. А якщо це мінусова, то нам нічого не під... Не може бути мінусовою. А на баншу що? На баншу треба примарний вогонь. А на фантома? На фантома радіо. А це не примарний вогник літає? Літає примарний вогник, напевно. Во. Але щось я його не можу записати. О, дивись. Так, з'явився вогник примарний. Офігеть. Ну, ти тепер понятно, що я вмер. Вона мене гарно оце прийняла. Ну, я сказав, що може банша, бо звук, коли записуєш на оцей, можна по звуку деколи її впізнати. Ну, Поїхав. унікальний крик, я не знаю, який там унікальний був крик. Ні, але там звук треба було послухати, от медіа було. Останнє. Її звук через параболічний, тільки можна ні. знайти. Думаєш, через диктофон Так теж? от тільки що звук треба було послухати останній. Такий звук завжди банша видає. Фазмофобія. Бан.
Натисни готов, поїхали. Будеш потім дивитися. Скрінь. Зараз. Ну, запусти нас. Давай. А що ти хочеш подивитись про неї? Ну так. Тільки. Не тільки. Скільки раз у нас була банша, скільки раз чув цей звук. м, Ну, я почув цей звук в Ютубі. Є крик унікальний. Вході. На вході справа одразу. Кинула предмет тут. Товчається. Встиг. А де? Угу, МП4. 3 предмети заюзала. Чотири й 9. Один хрест отут біля тут поставив, другий треба десь тут ставити буде. Можна і вдвох, я скільки дивився стріми по грі, майже всіх убивали ті демони. Демони можуть. Демони це падлюки страшні. Вікінжан зайшов, прошерстив кімнати, я заходжу в кімнату, тільки находжу кімнату, демон мене хуяк, блядь. А, ну це тоді вчора? Ні, після вчора. Нормально. Ну, цікаво. Доц. 2D2 коди гарно. А я тільки от доц переніс. Ну хіба я його брав, скажи мені. Я би поговорив. Іди принеси Ну. сіль там чи щось ще. Я вже приніс. Добре. Говори, я Мгм. пішов. Тушу фургончику. Хоча ні, тут слухай. Доц поставить на відео зняти. Не говори? Ні. Я понял. Ескюзи. Давай ще раз. Та не говорить він. Добре. 3 предмети юзає зараз. Буду сипати сіль, іди і ставай за камеру. Походила. Ультрафіолет. Блять. Медіа. Видали фотку. Блять. МП4. Не встиг. Різко з'явилася, різко пішла. А нащо? Хто це проголосував за. А, так, а ти казав видалити Ну, фотографію. то я яку сам видалити? зміг видалити. А, ну все. А ти Я світло не то нажав. Полум'я захисити треба. Що я по полум'я? Давай. Блять, що воно знову? Я ж відхилив, блять. Та це я знову нажав до чаю. Питання, а як у вас так виходить знаходити привидів, бо коли я з друзями граю, ми всюди шукаємо, а він взагалі нічого не робить. Значить, ви погано шукаєте. Я ж кажу, треба вибудувати для себе тактику. Як ви повинні це робити? Перша черга. По-перше, Хтось мусить бути з ЄМПіхою, інший з градусником, інший з камерою, дивитися за вогником. Один чекає Кімната температуру, привида. знаходить кімнату привида, чи ЄМПіхою, коли хтось щось там рухає.
Чи Ну. градусником по температурі, Ти- де падіння в температури від 2 градусів? Що я? Ну так, ти кажеш, що в кімнаті з приводом температура падає Зараз. нижче за середню температуру по будинку. Ну, О, 2, ця якщо кімната менше на одразу- 2 градуси, то вже треба дивитись там. Потім що ви робите? Сипете сіль, ультрафіолет перевіряєте. Потім книга, рація наодинці говориться. Поняв, до цього більше не буде. Будуть доці. 1,1. Добре, хрест згорів. Один не один, це добре, але Вважай, аномалія! не хоче показувати доці знову. Ну, сиди в машині тоді. Що в нас було? Ультрафіолет був? Був. Добре. Проектор доц, ультрафіолет, банши, горіо, бамба, фантом. Вогник треба перевірити. Так, загасило цей. Я з вогником О, доц. дивився. Блять. Ти що, сидів за цим? Зачем? Та я взяв камеру, щоб її зняти. На доцах вона була. Вогника не бачу. Написала, чи це вже було? Ні. Бамба. А що в нас ще було? А, доц. Відео з приводом записати. Обамбове. Іди нахуй. Кажеться, я на доцах тут. Чи ні? І ще залежить, на якій складності ви граєте. Якщо ви там граєте на кошмарі, то прапор вам в руки. Але я не граю на кошмарі, тому що я хочу від гри отримувати задоволення і кайф. А на кошмарі то просто марна трата часу. У вас Марі, в тебе немає одного доказу. там -1 доказ. Це вже для таких професіоналів, які награли достатню кількість годин, які дуже добре знають привидів, або які грають на читах. Їх там ціла, блядь, таблиця лідерів цього івенту. Завжди кожен івент дивитесь, зразу знаєте, що читаки грають. Я дивився, як вони грають. В них стаміна не закінчується, вони бігають, привид їх не атакує. Вони, типа, там роблять відоси, ніби вони його мансують, але так мансувати не може привид. Напився чаю, зараз знову буду ходити стяти. Поїхала. Ну, типу, на доці його фіг запишеш. Правильно, так. Я грав на кошмарі, коли робив ачівки. Я просто ненавидів гру, коли то робив. Так, я піду від цей вочу, а ти запускай. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
Я не пам'ятаю, який там ікс на професіоналі, але достатньо нормально грається на професіоналі. Для того, щоб навчитись грати, вистачає. Знайшов кінжан щось? Ні. От дивись, заходиш в хату, все, зразу у тебе градусник. Або якщо, ну, нема Кухня. різниці. А що було, щось трогало чи що? Кухня. Пара з рота і та щось кинула об'єкт. МП5. От бачиш, МПха теж підтверджує кімнату. Пара з рота йде, коли кімната холодна, тільки в кімнаті з приводом йде пара з 2 рота, градуси тому- вже зразу. Ти щиток знаходив, я знайшов щиток. Ось знаходиш щітко. Пішли нести наступний, може тобі треба таблетки бахнути. Ми Та на початку грали і на кошмарі пробували, бо думали, що ми сильні знатоки, блін, гри. Ай. В тебе 64, тобі би здалось бахнути щось. Я зараз відчуваю, що я вже готовий Я не готовий. вчитися на кошмарі грати, щоб один Заради, доказ ти заради мусиш чого? дедуктивно Поясни мені, відгадувати. заради чого грати на кошмарі. Унікальне фото, відеокамера. Вгадувати приводи. Відгадувати. У мене... Ну, мені не приносить Зараз задоволення подихати по КД. Тобі так. Ну, ти не Ми грав на граємо. кошмарі, от зроби от ті ачівки, пограй на кошмарі, і ти поймеш, що то, блядь. Ти грав... Це не кошмар називалася та штука. Це трохи інше. Кінжан, там на кошмарі треба Кастом, проходити да. на Ні, останню хуйню. Кошмар це не остання складність. Ви проходили на останній, на самій. Не ви, я сам проходив, ніхто зі мною не грав. Ви тоді, блін. Ну так, я знаю, що Лавер теж там проходив. Ну він Це щось пробував челендж. проходити. Він пройшов. Що він пройшов? А ти як пройшов? Там є на 3 рівнях складності треба проходити, якщо я не помиляюсь. Так. Ну, як я пройшов? Охуєнно я пройшов. На перший було неважко. А потім хуйня. Так, а що ми тут маємо шукати? Я хреста з цієї сторони поставив. Треба подивитись мінусово, бо щось дуже пара йде з роту. Двері десь тут помацаю. Оці от при вході які. Ти сіль приніс? Так. Де вона? Присип тут отут одну додаться і все. Поки що. Не тут. Треба там була десь ось з там тої сторони. Ми ж не знаємо, що вона прямо тут в цьому кутку. Ну, може там в кутку. Не завжди на їзі. Не знаю, Все скільки ж одну годин. сіль. 900 з чимось каток я зробив.
Їм пішка 5 була. Можна навіть і не дивитися пішку. Ну тут щось юзає. Ну тут треба було солі сипати. Походило. Подав. Ультрафіолет. Де камера? Камера, де? EMP. Горьо, гало, джин, мюлін, хабак. Понятно. Не. Три місця, два з них EMP5 дає. Біля тебе. Юзало щось. Дай я поговорю, піди. Візьми диктофон, той, що записує, і візьми ще нам таблетки. Говорити не буде. Так, а де градусник? Вийде з цього. Зараз. Написала. Написав. Угу. Мюлін. Я унікальне відео вже не зробив. Ей, похуй. Раз ще раз згорів я пішов. Для радіо треба, щоб сам в кімнаті був. Там, коли от ти дивишся в відомості, от тут пише відповідає, якщо відповідає наодинці, то наодинці. Якщо не впевнені, то теж наодинці. Якщо всім, то можеш при всіх говорити. Можеш запускати. А хто в нас? Бо я не. Обамба? Мюлінг. А, блін. EMP, ультрафіолет, примарний Та запис. чекай, не можу його знайти. Середній стопчик всередині. Бачиш? Welcome back. I've prepared some jobs for you. Тільки ми вже 18 у Дінері. От дивись, на першому випробуванні на основах Апокаліпсис. Sunny Meadows Mental Institution. Час гри наодинці впродовж одного контакту. Виконайте всі наступні завдання з множником винагороди 6х або вище та виживіть. Правильно визначте вид привида. Виконайте всі додаткові цілі, сфотографуйте привида. Це робиться на божевіллі. Це божевілля, складність. А я тобі за кошмар говорив, що на кошмарі ми без одного доказу Sunny ще можемо Meadows Mental відгадувати Institution. Під час гри наодинці правильно 10х. От 10х. Там 10х, там вже йде кастомна складність, де треба. А тут 15х. Там 15. Але блядська психіатрична лікарня, розумієш, чому, блін? Я її грати є- ніколи більше не буду. Є складність любитель, є середня і є професіонал. Є кошмар, є божевілля, і є оці 10х і 16х. То кошмар це. Не знаю. Після івенту. Зараз треба качати рівень, качатися. Я хочу 4-й цей взяти. Потім можна і. Натискай, готово, поїхав. Добре, я помилився про кошмар. Ну, але ми грали на початку той кошмар, що ми, блядь, там
Та ми тоді Ну ніхіра не добре, розуміли. грати Зараз кошмар ми- не вдвох. Вдвох грати кошмар це тупа хуйня. Там часу мало. Знаю. Параболічний мікрофон, зробити фото. Ну просто по знаннях, по приводах, по грі ти вчишся. Професіонал саме краще, щоб вчитися. А потім вже можна і на кошмар пересідати, якщо ти розумієш, як приводи поводяться. Як тільки ти розумієш, як поводяться приводи, то третій доказ знайти по його унікальним рисам стає дуже легко. Але, типу. Ну, хоча 2 градуси це не показник, більше 2 треба, щоб було. Пентаграма і черепок в туалеті Угу. чоловічому. Десь там має бути і цей вмикач світла. Да. В мене. Кімната. Тут. Тут пара з рота йде. Або тут коридор? Ні. Певно, що кімната. Кімната. Ну, 4,9 кімнат. Ставлю хрест перед дверима. Раз. Що це? EMP. Чекни EMP. Він там дав EMP. Та де? Не дав? Ні. Я чув пілік. Може предмет десь кинув недалеко. Далеко відстань. Як один ютубер пройшов Апокаліпсис 3 в тюрмі, він годину там прожив, не виходячи з будинку. Не вірю. Ну там їх годину пройти. Ну це типу, знаєш, якщо йому там повезе з кімнатою, типу, і в нього десь буде сховок, яким він може там ховатися, але це реально. Апокаліпсис же ж написав, що. Ну так, на апокаліпсисі. Ну, Там я зразу грав, атака. там Ти заходиш, неможливо в тебе там. 10 секунд атака. 10 секунд ходиш, потім знову атака. Ти мусиш весь час. Ось до кімнату приведено. Приведемо з ним. Заговорився. Так. Не заходь. Та можливо, ну люди ж грають якось. Просто ну. Я вже Для нас бачив це- таких, які грають. Ну та ти бачив унікумі. Ну, оцих, що в Не топі всі всіх такі. сидять. Не На всі ж любому івенті. Подивися їхні Це стріми, ж- як вони грають. Я перший раз цю гру побачив нового чувака, таким теж на складностях грав кастом. Він тільки заходить в хату і зразу атаки починаються. І вмирав він часто. І... в тебе теж може склалося враження, що там всі копір. Ну, пажу. Дай сіль, що ти там приніс. Ультрафіолет дай. Фіолет, звісно. Ти збивай з толку. Так, треба зосередитись на грі, а то це все от дискусії про складність. Бісять. Що я за цим? Привид відсутній на карті. Бальза. Нема. 0. 0 активності.
Він, походу, в цьому коридорі, а не в туалеті. Хоча в туалеті менша температура, ніж в коридорі. В коридорі теж може бути низька температура, трошки нижче за середню. Тому що сусідня кімната, ну, Ханту, наприклад, любить таку херню. На карті привода. Куди? Ну, блядь. Не можу взяти. Нема. Фіолета. Один градус. 1,5 точніше. 1,3. Для завдання. Щоб виконати завдання. Ну йди туди, десь в кімнату сусідню, я в коридорі поговорю. Я був в сусідній кімнаті тільки що. Не говорю поки. От тобі особливість. 0 активності, 0. Це значить. Це в нас тінь. Бо тінь дуже сором'язлива. Вона дуже рідко дає себе показати, виявити. Оп. Двері зачепила. Глузду нема. Як? Двері зачепила, почала атаку. Примарні записи. Ти забрав. Що я? Ультрафіолет забрав. Але Бо він не примарні треба. записи. Примарні записи. Шкільні проводки. А ти, друже, не маєш чим кидатися тут. Та я тобі зараз принесу, чекай. Вона дає. Тінь дає ці докази, коли трохи менше людей. Да. От. На, кидайся. А не накидай туди всього. Вона нічим не буде кидатися. Буде. Ти вийшов з цього. Раз з карти Ну вона вийде, мені написала. треба цей. Параболічний зловити. Ловили, подивись спочатку температуру. Вона могла і мінус дати вже. Все, я зловив параболічний. Та, тут найди тут, блядь, градусник. Закидав все тут. Мінус є. Добре, це тінь. Нам треба тоді допки зробити. Що у нас подобається? Галуст команди фотопривід. Фотопривід. Угу. Фотопривода, да. Нотація хіба. Добре, що мені треба? Взять. 0 активності, 0. А, і хрест один раз згорів, чи ні? Так само оцей диктофон треба для того, щоб ви більше, типу, цих зібрали. Ну я собі. Треба Бля. коін запхати. Маєш коін? А де його взяти? Може він десь тут лежить? Десь може в сусідній кімнаті.
Залежно від рівня хреста. Перший хрест. МП5? Ні. Перший хрест горить 1 раз, другий 2 рази, третій 3 рази. Але третій відкривається аж на 80-му рівні. Ну, візьму паху ще на всякий випадок. Піська, піська, пісічка. Тебе завтра теж не вийде десь в 6-й в кінжан? Угу. Напевно. Я пішов шукати коїм. О, пентаграма. Не хочеш її оцей? Ні. Ну не дає їм MP5. Зато ми можемо сфоткати, чуєш? Ого. І вмерти? Пентаграма Нічого собі. ігнорує хрести. Так, я знаю. Ну. Іди, сховайся от просто. Дай мені фотик і сховайся. Іди в пизду, блядь! Я не палив нічого. Та я знаю, я й тобі чи що, блядь, я їй. Ну якого хуя, блядь? МП5. Де мене сфоткай, блядь. Пізда єбана До просто. фотика мене. А фотик тут біля параболічного десь. Ну і що, вона, блядь, переїхала в оцю кімнату, блін, там, де ми автомат той тиркали, блін. Та й хер знає. Я не буду ризикувати робити фотокрив, чи ризикувати. Яке? Там вже нема місця, поїхали на. Ага, поняв. Атака чи що? Вона йде на кухню. Вона в кухні ходить. Втратив її, не бачу. Ти вийшов? Так. Поїхали ще одну каточку, бах. Фокус. Ти обрав тінь? Так. Ох. Подивися в Діскорді. Скріншот. Чатик кину. От. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Наприклад, Дінер ідеально, коли 3 людини. Вона чуть більша карта, легше грається. Думаю, розп'яття відеокамери, понятно. Before investigating. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate it, but be careful. You don't know what it's capable of. Ти сьогодні помер скільки разів? 2. Да? 3. Я один. Два або 3 рази я помер.
походу, ця кімната. 2 градуси, 3 градуси різниці. М, Іду далі перевіряти, лишив там їм піху. А кімната, кінжал. Йой, хлопці, ви ту курву не бачили? Блять! Але ні. Але це може через те, що тут морозилка, слухай, температура менша. Та не ця кімната. Ну тоді в морозилці 12. Нема. Ні, морозилка. Тут. Тут. Що тут? І кімнаті, Мене. де я казав? Плюс-мінус. Сусід. Жан, Або тут. в тій кімнаті, де я Або казав. коридор. Ні, в цій кімнаті, де я казав. Тому що тут температура вдвічі менша, ніж всюди. Вип'єш таблетки. Взяв сіль, ультрафіолет, рацію. Left hurt. Говорить. Не переїхала. Якраз поставлю, може, тут в сусідній кімнаті, щоб вона не почала звідси, а? Угу. Чи вона і тут може просто почати? Там біля столика одразу. Бери камеру, я зараз посиплю сіль. Ходила. Ультрафіолету Все. нема. Так, докази. А що в нас по доказам? Радіоприймач. У нас по доказах є радіо, А на поговорити по радіо можу. температура 4,6. Давай. Мгм. Дає активність, коли починаєш говорити. Один дуже любить. Боже, я читав, хто там не любить цієї хуйні. Мгм. Жан, я тут нам кави викинув. А ну дивись. Are you friendly?
Я зараз ще здохну його нахуй. Це атака. Ясно. Ей, бу, блядь. Треба Понятно. в коридорі тут ставити. Кудись їм піх. Я не знаю, хто це. 1,2. 0,9. Ультрафіату нема, Морой, Онріо, близнюки. Ну, це можуть бути близнюки Вікінджан. Можемо тут там. Близнюки. МП5. Ми могли десь провтикати МП5. Могли. А могли, не могли. Магли? Могли. Що нам ще треба? Температуру зараз поміряю. Добре, у нас є тільки Температуру не треба. Чому? Це ж було менше нуля. Не Нема було сенсу. менше нуля. Ти ж сказав, що було. 0,5. Ну, все, мінусова. Я тут зуб даю, що по мінусова. Що, Я, що має бути? я частіше всього МП5 треба знайти, і все. На близнюків. А я не бачу, просто не знаю, де є МПіха, щоб дивитися. Там. Ну, дивись, радіоприймача нема, докази. Викреслюємо. 4,2. А ні, радіоприймач був, перепрошую. 4,6. Кінжан, якщо було 0,5, то буде мінусова, можеш не міряти. Можеш перенести книжку, поставити тут, вони можуть, я не знаю. Доце можеш переставити, тут поставити. Де? Ні, кімната тут. Пара йде, температура Ну, просто блін, чуть бач, повище пішла. Це, мабуть, через те, що в мене було багато відновилось сутку, воно тепер повільно буде давати зараз знову. Дивіться. МП2. Але треба брати МП, ходити з нею деколи. Бо я помітив, що Чотири ємпі. дивись, записів, якщо викреслити, доців не було. Примарні записи є. Морой? Окей. Фотка і записи поїхали. Я не впевнений тепер на мінус. Так, то до мінуса не дійшло і зараз температура набагато сильно підросла. Поїхали, перевіримо. Ну, я не знаю, я скільки раз бачив, що доходить до мінуса там 0,7, 0,5, все, я знаю, що буде мінус. Лавера запитаю. Поїхали, я впевнений, що то мінус.
Давай. Давай, було 0,5. Подивимося. Ну, типу, вже у нас вже одного разу було таке, що у нас було 0,8, 0,5, 0,6, 0,7, і воно щось так от помилялося. Я не знаю. Будемо всі ставитися. Ну, поїхав. Давай. Морой. Брав? Угу. Ну я завжди, коли була оце 0 з чимось, то завжди в мене була мінуси. Так у нас декілька разів було, що Я не давало не того. пригадую. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Може, то був просто, блядь, градусник такий. Хз. Не знаю. Блядь, Це вже все? Чи що? да, все, хватить. Якось, Ну, на смерті закінчить? Ні, Кінжан, не цей во, блядь. Я не можу сидіти довше. Мені треба лягати спати, блядь, до 12. Да. Дякую за гру. Якщо завтра швидше, то цей. Добре, Дай знати. добре, добре. Все, спокійних Та, снуликів добре, тобі, давай. дякую. Тобі До дякую. завтра. Навзаєм. Чатіку, добра. Чатик. Чатику. Вам всього найліпшого, спокійної ночі. Дякую, що дивились ці наші пригоди ловців-привидів. Не знаю, відправлю, може, вас до когось в рейд. Всім спокійної ночі.